дякую всім, хто сьогодні прийшов. Тим, хто стоїть тут, хто прийшов пізніше, кого не бачать телеглядачі. Луценко сказав, ті прокурори, які заповнили декларацію, і в яких буде знайдено майно будь-ким журналістами, громадянами, вони негайно вилітають з роботи, а потім і в тюрму. Я перепрошую, СУС підписав, тачка за 1 мільйон є, він до сих пір на роботі. Туса, в Буцегарні! Буцегарні! Мене немає на рівні парламенту почати збір підписів про відставку Юрія Луценка з посади генерального прокурора як превентивний захід щодо зупинки атаки на Національне антикорупційне бюро, а також ми повинні в парламенті готуватися до протестних акцій зі зв'язку з намаганнями позбавити НАБУ частини повноважень. На сьогоднішній день. Всі, хто сюди прийшов, ви справжні громадяни цієї країни. То, що зараз відбувається, я не буду вибирати слова, це контрреволюція. На самом деле оказалось, что люди, которые в этой прокуратуре ходили на цепях, а Юрия Витальевича, когда его сажали в тюрьму, в этой прокуратуре сажали на цепь и водили перед его сыном. Сейчас ровно то же самое делают подчиненные того же Юрия Витальевича по отношению к антикоррупционному бюро. В будь-якій цивілізованій державі катування має тягнути за собою не звільнення з роботи. Катування має тягнути за собою за міжнародними стандартами реальні строки покарання у в'язниці. Так наше з вами завдання, на мою думку, домогтися, щоб вони були притягнуті до відповідальності не тільки СУС, але й ті люди, які стоять за ним, всі його керівники, які допустили чи сприяли цьому жорстокому поводженню. Дякую, слава Україні! Ми не хочемо, щоб політики тільки говорили англійською, щоб вони носили вишиванки, тому що цей балаганий маскарад в принципі, запросто міг би, якби був розумніший, влаштувати Янукович. Ми просто хочемо, щоб політики перестали красти. Генеральну прокуратуру треба ліквідувати. Нам потрібен новий повністю, з нових людей, з гарних правників, з правозахисним досвідом, орган, який буде підтримувати звинувачення в суді. Крапка.